Фронтмена Депеш Мод Дейва Гана госпіталізували у Мінську. Сталося це вчора, за кілька годин до початку концерту. Виступ гурту, зрештою, довелося скасувати. За попередньою інформацією, у музиканта кишкове отруєння. Чи проведуть Депеш Мод повторний концерт у Мінську – невідомо. На завтра у британців заплановано виступ уже в Києві, на Олімпійському. Поки що інформації щодо його скасування немає.